Російська інтерпретація мінських угод наступна – віддайте нам Україну. А як це зробити? Так росіяни вже придумали, як це зробити. Дайте особливий статус, проведіть місцеві вибори, ми вам контроль над кордоном не повернемо. Повернемо, ну потім, через років 10. Да? Тільки кордон ми хочемо пересунути, російський кордон, до західних кордонів України. Тому мене не цікавить процес, а мене цікавить результат. А як його досягнути? Так от, за цих умов, які склали зараз? Є дискусія про те, що будуть обговорювати формулу Штайнмайера. А я думаю, що треба обговорювати формулу Зеленського. Тому що не Штайнмайер є президентом України, а Зеленський є президент України. І саме президент повинен виставити ту формулу, яка відповідає інтересам української держави. Чи є ця формула у президента? Ну, я сподіваюся, що є. Принаймні, він сьогодні чітко заявив про те, що санкції з Росії знімати не можна. Він це сказав. Тобто він цим підтвердив те, що Росія є агресором по відношенню до України, і він цим підтвердив те, що він не збирається здавати національні інтереси. Він не може це зробити, тому що він складав присягу на вірність українському народу. Щодо того, що буде по Мінську. Ну, мені зрозуміла російська гра. Російська гра полягає в наступному. Ну, по-перше, Путін зараз на себе одягає костюм миротворця. Він же повернув українських заручників. І це правда. Тому що такі особи, як Сенцов, є заручниками. А такі особи, як Цемах, не є заручниками. Це є особа, яка здійснила злочин, який підлягає переслідуванню за міжнародним законодавством. Українці там були заручниками, а тут був кримінал російський. Путін через це хоче показати про те, що, бачите, от уже процес пішов. І от уже ще чуть-чуть, вже треба знімати санкції, ми вже помирилися. І треба менше говорити про те, що є війна Росії проти України. А ще треба знайти підтримку в окремих країнах, членах Європейського Союзу. Щоб вони аплодували і казали, от вже завтра і української проблеми не буде. Тому що деякі хочуть, щоб українська проблема зійшла з світових шпальт газет. Деяких наших партнерів цікавить інколи бізнес більше, ніж цінності вільного світу. Тобто я зараз можу сказати тільки одне, президент. Путін – це надзвичайно цинічний і досвідчений переговорник. Путін уже розклав десятки пасток. Якщо ти попадеш в одну пастку, всі інші також спрацюють. Не можна бігти за швидким результатом. А це то, що сподівається Путін. Це не спринтерська, а марафонська дистанція. І на цій марафонській дистанції чемпіоном повинна бути Україна.